Давай дойдем в другое место. Продукти там, які от скоропортяші, ми не маємо можливості взяти. От. А от такі продукти, як ваші, от я вважаю, це тільки буде їм улучшено харчування, от, і це буде допомога хороша. Це до вас звертатися? Щоб да, люди... До мене звертатися, тут будуть одразу акумулювати наші мої зами, і ці питання ми вирішимо. Це не як проблема. Харчування загалом? Прибузі... Значить, за, харчування загалом організоване, я вважаю, от, як в самоліті. Значить, це як? Об'ясняю вам. Значить, заключений договор із полтавською фірмою, яка привозить спеціальні от такі бокси, де там усе, як кажуть, і перший, і другий, і третій, і четвертий буде їсти.